2 березня зірвали міст. Ну, цей великий. Потім поставили кладочку. Ну, ту переправку, хоч туди, на ту сторону, в нас же ж там друге село ще. Ну і люди й на роботу ходили тут. То... Ну а тоді вже ж були довго без моста. Була паводок був. Теж забрало кладки водою. А тоді вже ж ото ще раз зробили. Ну а вже приїхали хлопці, то вже нам помогли і зробили. Нам мені треба, може, і в лікарню кудись поїхати, а це треба в об'їзд їхати багато кілометрів. Це завжди збережи і очі наші. Мінька наша рідна, ти потерпиш. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики не товч. Тобі присвячується, шановний наш господар міст. Будував ти на віки і служив би ще багато років. Та приперлись вороги, і хода скінчилась, стихли кроки. З тобою ми пережили веселі і сумні роки. Ішли до школи наші діти, і в останню путь батьки. Нам служив ти 40 літ, і ще мав служити. Та вже досить про сумне, є повід радіти. Народився в тебе син, правним нашим хлопцям браво. Разом йдемо до перемоги. Слава нашій Україні і героям слава! Була команда, поставлена команда для побудови мосту. Міст побудували ми дуже швидко, на протязі 3 неділь. Тимчасовий міст. Положили 18-метрову металеву балку, бруси, зашили все досками. Ну і, в принципі, все готово. Солдати завжди готові до роботи, немає таких, що там відстають або ще щось. Тобто, ну, поступила команда, задача виконана. Цей міст з'єднує 2 берега річки, має дуже важливе значення для місцевого населення. Для того, щоб місцеве населення з того краю берегу могло потрапляти в районний центр. Поки рашистське сволота руйнує нашу країну, ми відновлюємо. Дякую, що це зробили швидко. Я вражений. І сподіваюся, що надалі ви залишитесь в регіоні для відновлення інфраструктури, бо в нас є де ще працювати. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Скільки не стріляли на наш край, скільки не пали по полям, житиме вічно наша ненька. Черговий об'єкт, який ми відкрили сьогодні, це 46-й міст, який збудований силами і засобами Державної спеціальної служби транспорту. Важливий він в плані з'єднання громад. Це практично ми зменшуємо на 40 кілометрів об'їзд з однієї сторони на іншу. Особливості в тому, що і один берег, і інший були заміновані. На жаль, тут було знайдено велика кількість боєприпасів російського виробництва, протипіхотні міни, протитанкові міни. Тому прийшлося трошки попрацювати інженерам, саперам, які проводили заходи з розмінування. Зараз ми отримали об'єкт, який може пропускати вантажі до 60 тонн. Цей міст виконує свої функції 5-10 років. До того часу, поки не буде відновлений основний проїзд в цьому напрямку.